Коли я завертаю у край свого дитинства, завжди проїжджаю рідне село видатного поета України, нашого достойного патріарха Дмитра Павличка. І при дорозі у його рідному Стопчатові, минаючи невеличкий сільський клуб, приходить мені нагадку Павличків вірш «Мати». Це щемливий спогад дитинства з його нехитрим сюжетом. І я вважаю цей твір без найменшого перебільшення одним із шедеврів української громадянської лірики. Клуб сільський, 4 кроки сценка, в залі дим гасниць і цигарок. Там колись декламував Шевченка я із багадунки пастушок. Березневий день, число 9, я на сцені, в центрі видноти. 7-літній хлопчик, моя мати знак дає, не бійся, не тремти. Я горів, чи так мені здавалось, на вершині світу, мов зоря, від мого серця відривалось пломенем слово кобзаря. Моя мати на ікону схожа, прикривала хусткою уста, протікала в море кров ворожа, Україна сходила з хреста. Я світився, закликав ламати, каземати, пана й хулуя. Всі мені плескали, тільки мати плакала моя.